Позиція одна єдина. Росія – країна-агресор. Немає нічого посередині, немає ніяких альтернативних ідей, в які ми могли б повірити. Росія є країна-агресор. Вона вбиває людей. Вона вбиває тварин. Робить це навмисне, винищуючи все живе навколо. Мені здається, вже світ давно зрозумів, хто тут є. Хто тут є хто? Насправді ми дійсно боремось не тільки за свій дом, ми боремось за свободу для всього світу. І дякую за те, що ви сьогодні прийшли підтримати цю акцію. Мені здається, зараз кожен крок, кожен момент, хто чим може допомагати своїй країні, де б ми не були, це не має значення. Важливо те, що ми всі разом прискорюємо нашу перемогу. Росія вбиває все живе! Росія вбиває все живе! Росія вбиває все живе! Росія вбиває все живе! Україна рятує! Росія вбиває! Україна рятує! Росія вбиває! І це дійсно так. На сьогодні база притулків, волонтерів, які допомагають тваринам в Україні, у нас у UA Animals налічує тисячі людей, тисячі притулків, міні-притулків від 10 тварин, небайдужих бабусь, дідусів, які просто збирають тварин з вулиці, і величезні притулки на тисячі тварин. Ми просимо кожного зараз до нас долучатись, приходити і ставити... Оцальте звіжем до України!